Сьогодні у жіночому клубі говоримо про спорт та самооборону. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Маргарита Бачинська, тренерка з великого тенісу, психологиня, володарка синього поясу з рукопашного бою. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Олена Баран, чемпіонка України з кіокушинкай карате в розділі комітету ката, тренерка, і ви обидві тренуєте, є тренерками із самооборони. Перш ніж почати обговорювати безпосередньо ці теми, хочу, аби ви трішечки більше розповіли про себе. Маргарито, як давно займаєтеся спортом, в принципі? Взагалі, спорт люблю з дитинства. У нас культура якби, спорту була сімейна. Перш за все, для свого здоров'я, для проведення вільного часу. В школі більш полюбляла волейболом. І в університеті також займаю волейбол, більше такий, скажімо так, профіль. А так танцювала. І воно так поступово з одного виду діяльності до іншого. Теніс подобався, але вже професійно займалася, коли з'явилася дитина в сім'ї. І потрібно було приділяти час її розвитку, зокрема фізичному здоров'ю. І можливість поєднання так, мами, роль мами. І, як кажуть, і самореалізувати свої здібності, так? Зокрема, як психолог, зокрема, як людина, яка веде активний спосіб життя, так? За здоровий спосіб життя. І воно плавно переросло те, що було для своєї сім'ї. Відповідно, здобулася освіта, я міжнародного зразка сертифікат ITF Level 1, і це дозволило йти за програмою Play and Stay, і поширювати, вже набути досвід, скажімо так, де більшої кількості дітей, не тільки, я кажу, для своєї дитини, але і займатися іншими дітьми. То міжнародний сертифікат тренерства з тенісу, але ми ще й, я вас представляла як тренерка з рукопашного бою. Розкажіть про це трішки більше, коли почали займатися ним. Я, зокрема, почала рукопашним боєм займатися як самооборона. В першу чергу привели свого сина в клуб «Інсайт», і побачивши, що там є можливість для дорослих, я, кажуть, почала вивідувати, як це можливо відвідувати. На той час в групі не було жінок. Ну, так пояснюю ситуацію, що я працюю тренером, якби фізично дані у мене є, та підготовка. І, скажімо так, почала займатися за методикою Ігоря Веремія. Якась успіх, і якийсь момент моя дитина запитала мене: «Мам, а я як там тобі, який там пояс?» Я кажу: «Ви знаєте, я для себе займаюся. І тебе що, немає пояса?» А я так, ну я запитаю тренерів, так, а чому ж я здати на пояс, ну, в своєму віці, вже в зрілому віці? Кажу: «Да, без проблем. Якщо відповідно виконаєш ту певну програму, яка є, можеш». І разом з сином, період якраз був цей карантин, оце інше. Він мені навіть вдома, для того, щоб проводити тренувку, у нас було таким чином проведено. Я кажу: «Покажи мені, як це проводить». І він мені показує: «Ти знаєш, я не зрозуміла, покажи мені ще раз». І він відшліфовує, а потім я вже це роблю. Я відчула на собі, який я тренер, по тому, як мене дитина вчила. Як кажуть, на обличчя, на дзеркало, тобто я розуміла: «Мам, ти добре зробила, але ще зроби 5 раз. Добре, ще пару раз зроби». Я... Коли ви здавали оті тести на пояс, то ви були серед дітей чи там були і старші? Так, я була серед дітей. Тобто я перший раз здавала, це було серед дітей. Вже пізніше доєдналася на другий рік, вже нас включилась інша мама, там же й тато, ну, тобто такі, скажімо так, які да, хотіли... Я уявляю, як це було, спілкування дітей, моя мама має пояс, ну, я скажу своїй, або моя теж здала на пояс, і після вас там вже наступні всі діти з синім поясом. Щось в цьому є, тому що коли приходиш, оце подолання, як це, не твій вік, не твій рік, але... Скажімо так, долучення, у мене так там були і підлітки ж, відповідно росту твого. І він каже: «Мам, ну то ж інші ж ходять, ну там дівчинка є, так само ж ходить». Бо в основному це хлопці, дівчат мало, одиниці. «Ну там же ж є». Кажу: «Ну розумієш», кажу, «вона дівчинка».
мам, вона така, як ти. Люди, коли народжують дітей, зазвичай, то вони починають там куховарити, зазвичай так трапляється. А ви почали активно займатися спортом, активніше, ніж до цього. Тобто таким чином вплинуло. Таким чином так, відповідно, воно пішло, тому що я люблю активний такий рух. І зрозуміла якось мову, що сидіти в офісі, ну мені недостатньо цього. Мені потрібно от фізично рухатися. І я саме в русі, так як я працювала психологом і займалася розвитком креативного мислення, відповідно комунікативним, так, рольові ігри, також студентські роки гармидер в театрі виступала. І, скажімо так, любила завжди спорт, активність і футбол. В дитинстві ганяла з хлопцями, баскетбол, волейбол, всі види гри. Тобто вдома, як кажуть, приходила з порванутими штанами, з коліньми, і мама казала, ну, я, каже, не розумію, це в мене дівчинка чи хлопець. Ну, це такий був період. Звичайно, коли вже там підлітковий, таке інше, це вже перетворення тебе, як кажуть, на жінку, так, прекрасно. Тому там якась свій стиль так з'явився. Але отакі от активність, там катання на лижах я люблю, там інше, воно залишається в тобі. І чому, якщо ти розбираєшся, в тебе є дані фізичні саме до цієї діяльності, і є можливість поєднати такий напрям, якби спорт, психологію і творчість, тому що з дітьми ти працюєш як психолог, тому що через казкотерапію, через музикотерапію чи інше. Ти працюєш з їхніми емоціями, ти працюєш з їхньою душею, з тою ясністю, з тим їхнім прекрасним світом. І це можливість поєднати все, що ти любиш. І це саме бойове мистецтво і спорт, психологія, а також знання медицини. Я пройшла курси медичні. Все воно все поєднується. Це чудово. Ми трішки згодом поговоримо про те, як поєднується психологія і спорт, але ще хочу запитати вас, пані Олено, коли ви почали займатися спортом? З маличку, напевно. Спортом? Ну, дуже маленька була ще. Не могла себе знайти, ходила на танці, навіть ходила на бісер, там, і бігала багато, але от почалося літо, і була в дідуся, і мама позвонила, сказала, сьогодні приїдемо, підемо кудись в цікаве місце. Приїхали мама з братом старшим, і ми пішли на заняття якісь. Я не зрозуміла спочатку, що це за спорт, але мені дуже сподобалось, і потім я так більше і більше почала вивчати саме карате, і так якось то вийшло, що дуже час швидко пролетів, і я не замітила, як я вже 9 років займаюся цим спортом. Було так, танці не підходять, щось там два рази не пішли, малювання теж ні. Може, карате, давай спробуємо. І вийшло, вдалося. От кажете, що повільно, не одразу зрозуміли, як все починалося. Було багато ваших однолітків? Так, дуже багато було. І були ще менші дітки, але хотілося рівнятися більше на старших, бо бачили, от ми стояли там вже ж менше стоять в кінці. Ну як в кінці? Попереду стоять старші пояси, а далі йдуть білі, самі наймолодші. І мені хотілося стояти першою. От дивлюся, що хтось переді мною стане біля старших поясів. І думаю, ні, наступний раз я прийду, і я стану першою, бо я хочу це. І я дуже хотіла, щоб мати вищий ступінь пояса, там, ну, краще буде. Не пробували займатися іншими бойовими мистецтвами? Чи от карате і все? Ну, я ще до карате займалася дзюдо. Але якось то воно мені не дуже було до душі, а от карате моє. Чим кіокушинкай карате відрізняється від інших видів його? Ну, кіокушинкай карате – це є повний контакт в бою. Бо є, наприклад, там різні види карате, їх дуже багато. І от кіокушинкай саме він такий самий є жорстокий в бою. Там дівчата буває бояться цього битися. Це не для дівчаток зараз думають. Але там, коли ти виходиш на татамі, тебе оголошують перед тим ще, то ти відчуваєш, що от тобі хочеться вийти, побитися. Це такий адреналін там получаєш. І от саме кіокушинкай саме цікавий. Про травмування. Чи можна травмуватися? От на початках, чи вже потім безпосередньо десь в змаганнях, чи в старшому віці? Як це відбувається? Травмуватися можна в будь-який час. Навіть якщо ти не займаєшся спортом, можна йти по двору і теж травмуватися. Так що це незалежно від спорту. Так,
карате – це є такий травматичний вид спорту, але якщо правильно підходити до цього, то ще можна в ранньому віці не отримати тих травм. Якщо займатися професійно, от стати чемпіонкою України, як ви, то зі скількох років потрібно починати тим займатися? Ну, незалежно, з кількох років починати займатися. Можна почати і в 5, а можна розпочати там і в 13, і в 16 років. З часом воно все буде. Ну, звичайно, що там нас не дозволено там з 5 років ще приймати участь там в змаганнях десь на їхати на Україну, тому що ну, ще піклуємося про здоров'я маленьких, і ми їм робимо такі бої на тренуваннях, або якщо проходять якісь обласні змагання, то вони в амуніціях всі вдягнуті, і ну, все безпечно. Я знаю, що інколи приходять на карате там першокласників чи другокласників, там їм вже більше, ніж 5 років, але там тренери все одно кажуть, що ще дитина маленька, вона грається. Десь може згодом її приведіть. Тобто таке теж можливо, що просто дитина ще не готова займатися тим там з 6 років. Ні, 6 років можна приводити, але ну, звичайно, що кожна дитина і в 8, і в 10 років ще воно хоче гратися. Але в 6 років так, ми їх готуємо фізично, і вони дивляться на старших, так же, як я дивилася на старших дітей, які зі мною тоді тренувалися, і хотіли ставати кращими. Бо вони щось роблять таке цікаве, щось нове, і теж хотілося от його вивчити, і старалися до цього дійти. І це є таким стимулом. Як часто потрібно тренуватися? Ну, для маленьких дітей від 6 років там вистачає 3 рази на тиждень тренування по годині 15. А ви зараз тільки тренуєте чи також тренуєтесь? Я і треную, і сама тренуюся, і буває готуюся до змагань, але у зв'язку з карантинними обмеженнями змагання не проводяться. І досить обідно стає, бо готуєшся, ну, а змагання відміняють. Протягом останніх 2 років не було взагалі змагань, чи все-таки були, якісь відбувалися? Були змагання в минулому році, в вересні, бо я виступала в розділі ката. Це такий вид змагань, там, де ми вивчаємо, у нас є змагання з боїв, там, де ми б'ємося, і є ката. По ката ми там показуємо техніку. От ми її вивчаємо, все вдосконалюємо, вона є в певній комбінації, і ми тоді її показуємо на змаганнях. А коміте? Я коли представляла, казала коміте, дуже боялась переплутати. Це що таке? Коміте – це от бої. От виходять на змагання, б'ються, а ката – це техніка. Таким чином. Дякую вам дуже за відповідь. Ще хочу поговорити, в принципі, трішечки більше дізнатися про великий теніс. Бо насправді дуже багатьох це цікавить, і не так багато тренерок з великого тенісу, в принципі, є в Луцьку, кого там, можливо, я знаю, чи які дійсно тренують професійно. Завжди, коли говоримо про теніс, то говоримо, що це такий елітний вид спорту і що це обов'язково дорого. Чи згодні ви з тим? Ви знаєте, дійсно, це вид діяльності, який зараз популяризується у нас в Україні. І завдяки такій, скажімо так, зірці, як Еліні Світоліни, відповідно, підняте питання і щодо допомоги спортсменам, щодо розвитку академії, для того, щоб це у нас також розвивалося на певному рівні і було більш доступно. І, скажімо так, теж було на належному рівні. Щодо відповідно, є інші. Тобто напрямок, якщо ми говоримо за рейтинговий вид, так? Це у нас Федерація тенісу України, там реєструються батьки, записуються тренери. Це в рік складається програма річна, це поїздки, це турніри, це, звичайно, ми говоримо за те, що потрібно мати інвентар свій, це оренда кортів, тобто приміщень тренувальне, оплата тренеру. Це достатньо такий вид, який професійно можуть дозволити собі окремі люди. Так? А ще ж ми, крім того, говоримо про те, що крім фінансу, ще треба певні здібності до цього виду спорту, тому що у нас є витривалість. І більшість турнірів проходять саме в спеку, в жару. І, відповідно, якщо зустрічаються рівні по силі, по техніці, це досить тривалі
тривалий час на корті в інтенсивному русі, в динаміці відбувається гра. Тому там там необхідні певні навики спритності, психологічна витривалість, твоя уважність. Тобто багато чого. Це командна робота насправді над одним гравцем. Це командна робота, який займається і тактикою, і медичний супровід має бути спортсмена, і психологічний супровід має бути спортсмена. Так, і звичайно, окрім його тренувальних, тому що має бути тренувальний і фізично, тобто є тренування фізпідготовки, є якась спеціальна, так, тренування вже відповідно навиків. Щодо, скажімо так, доступності, він також є доступний. Доступний в тому плані, що для тих, хто хоче грати, обмежень немає, вони самі формують собі умови. Є інші види тенісу, наприклад, пляжний вид. Також турніри проходять. Є найменший, скажімо так, корт, тач-теніс. Є стріт-теніс, коли можна ракетку, скажімо так, міні-м'ячик такий більше з іншим відскоком, міні-сітка. І ти можеш цю сітку поставити там на місці пікніку, в себе в дворі, і відповідно грати сімейно, таке інше, як дозвілля. Правильно, але от ви сказали, що це сімейно, такий вид дозвілля. А якщо говорити про професійний теніс, коли ти дійсно хочеш там відшліфувати свою техніку, тоді ти відповідно повинен оплачувати послуги тренера, і це вже стає більш дороговартісно і затратно. Так, є відповідно, які цілеспрямовано вирішили, що вони будуть займатися професійно, то є тренера, які у нас просто займаються одним-двома клієнтами. Все. Тобто вони націлені на результат, на рейтинг, тому що це щоденні тренування. Тобто чим, скажімо так, є підготовчий етап, там може бути два рази в тиждень, три рази в тиждень, залежно від віку і там можливості. А потім вже кількість тренувань збільшується. І вже відповідно це щоденні тренування. Якщо це, ну тобто тренування будуть різні, да, за характером там спецпідготовки, але це вже спосіб життя, це вже тренування, це ти живеш, це твоя професія, це твоє професійне, що ти здаєш. Тобто не може такого, що ти граєш чи не граєш, ти цим живеш. Це твій спосіб мислення, це твій стиль життя, який ти кажуть, в своїй сім'ї вже воно, і відповідно ти з цим ділиться з іншими. Кого ви зазвичай тренуєте? Це діти, дорослі чоловіки чи жінки? Ви знаєте, в основному це діти. У мене групи дитячі. Вік, скажімо так, не має значення. Скажу, що наймаленшому учаснику було 2,5, і були старші, наприклад, старшій людині було 71 рік. Тобто вікових обмежень немає. Але в основному це діти і жінки. Чоловікам простіше, відповідно, коли тренер – чоловік. Чому так? Вони, коли приходять до жінки-тренера, ну, скажімо так, їм більше комфортно все-таки вести розмову з чоловіком. А жінку, особливо, якщо є навики технічні у жінки, так? Ну, чоловіків так, вони є переваги там в силі, там інші, ну, тобто показники. Але коли в нього ще немає тої техніки, і жінка за рахунок технічної бази може виграти у чоловіка, ну, скажімо так, не всі до цього готові. Тобто тут психологічно не всі до цього готові. Тобто це не означає, що там жінка гірша тренерка чи щось таке. Просто не всі психологічно готові розуміти, що вона краща. Гаразд, зрозуміло. В принципі, ще про тренування. Хочу поговорити з вами, як вони відбуваються. Тобто я розумію, що з дорослими зовсім по-іншому, з дітьми по-іншому. Яка є методика, як навчити грати дитину в теніс? Приведіть. У вас є діти? Ще немає. Як будуть, приведіть. Або прийдіть до мене на заняття, тобто, і це ви відчуєте атмосферу. Це спочатку групові заняття чи от одразу індивідуальні? Залежно від типу запиту. Тобто я питаю, на що ви спрямовані і що би ви хотіли. Одні хочуть прийти просто для здоров'я. Є діти, які потребують особливої уваги, так, в розвитку. І для них саме теніс в розвитку їхньої уважності, так, координаційних навиків, інших сприяють психофізичному розвитку взагалом. Тобто вони за рекомендації лікаря до мене приходять. Тобто якщо цей вид спорту педіатр затвердив як позитивний для його розвитку, так, такі у мене діти є в групі. У них своя програма і своє фізичне навантаження.
Є, які ходять для того, щоб для вільного проведення часу. Тобто вони можуть батьки грати, вони десь їздять так на відпочинок. Їм цікаво, каже, ми відпочиваємо на морі, а там бачили корт. Ми би хотіли навчитися, ну, скажімо так, знати правила гри і навчитися відповідно грати. Що для цього потрібно? Є люди, які кажуть, а ми би хотіли брати участь у змаганнях і хотіли би певні досягнення. Якщо ми говоримо за певні досягнення, це в тенісі з 5 років. Тобто з 5 років дитину ми підготовлюємо до того, щоб вже вона з 10 років брала участь в турнірах. Тому що до 10 років це підготовчий етап, і якби є затвердження, що вони беруть участь, тому що це дуже висока концентрація уваги, емоцій, інше. Тобто для них це важко. Я хочу ще запитати, чому дітей зазвичай приводять на карате? Тобто, я чим керуються батьки? Тобто, там, щоб дитина вміла відбиватися, чи знала якусь мінімальну самооборону, чи для того, аби, в принципі, там була сконцентрованою. Чому? Яка мотивація? Ну, зараз є такий досить жорстокий світ. Тому що діти підлітки, і так само навіть молодші, і в садочку таке навіть буває, є булинг в школі, в садочку. І діти, які є послабше, вони не можуть себе захистити, і батьки думають, відведемо ми його на карате, щоб він навчився себе захищати. І ми на карате навчаємо не для того, щоб вони могли вийти і когось булити, бити там, чи ще щось робити, а для того, щоб вони могли себе захистити. І так само для фізичного розвитку. І так само буває, приходять діти з особливими потребами, ну, там, наприклад, комусь потрібно захистити себе, а комусь потрібно, щоб бути сильнішим. От, бо буває таке, що от приходить слабенька дитина, яка не має сили, їм просто треба бути сильнішими трошки, щоб по життю далі можна було йти. Так, звичайно, там не всі каратисти, які приходять на тренування, вони не всі потім стають в житті каратистами, спортсменами або тренерами. Там. Вони просто цього навчаються, а потім в житті стають впевненішими, вони потім можуть бути стриманішими, бо то, що є різні, можуть показувати, я там каратист, радуватися, а є такі, що от вони можуть бути скромними, бо в карате навчають не скромності, а не того, щоб показувати, задерти носа і казати, я там каратист, я там те маю, хоча їздив там, можливо, на одні змагання, а може і навіть не їздив. Які поради дасте початківцям, які тільки починають займатися чи то тенісом, чи то карате? Що їм потрібно знати і чи потрібна якась препідготовка до занять? Ну, препідготовка, мабуть, не потрібна, тому що приходять на тренування і тренер сам вже бачить по цьому, чи потрібно, тому, можливо, якесь більше навантаження потрібно дати. Тому з тим потрібно більше поговорити, тому більше технічно треба щось дати. А тому може дати відпочити трошки, щоб він не нагружати його так на тренування. Бо буває таке, що десь там в школі чи в дитсадку можуть. Ну, в дитсадку ще ні, а в школі може бути втомлений приходити. І трошки менше навантаження дати, але за цим слідкує все тренер. Як щодо порад початківцям? Прийдіть, спробуйте, а далі систематично відвідуйте. І в один прекрасний день ви розумієте, що ви чудово граєте. Систематика, вона є в усьому. Чим би ти не займався, яким видом діяльності, систематичне відвідування і певних, так, воно сприяє тому, що ти йдеш далі, рухаєшся, розвиваєшся і зберігаєш те, що вже набув. Дуже часто, коли ми говоримо з спортсменами, то вони кажуть, що там тренуються від ранку до ночі кожного дня, ну а як мінімум 4 години в день, там з одним єдиним днем вихідного. Чи дійсно це так? Так, це завжди буває таке, що от спортсмени, і в них і ще в когось є навчання, і в когось ще або вже сім'я, і робота, і ще плюс тренування. І вони хочуть, якщо хочуть розвиватися більше в спорті, то так, дуже багато тренуються. Буває, що в день по 2 тренування може бути. Або буває таке, що от в день дуже сильне навантаження, а в другий день таке щось працюють, техніку відпрацьовують, чи більше щось, або відпочивають навіть. Але попри це, ви самі готуєтесь до змагань і готуєте до змагань. Тобто є час. Я коли вас представляла, так само кажу, що ви і тренуєте тенісом, і тут з дитиною спільно здали на пояс певні там, як правильно називається, здати... Атестація. Атестація, так? О, як в школі вчителям атестація, тут так само атестація. Так. От,
І ще ми говоримо, що ви займаєтеся з дітками, і що ви психологиня. Як все встигати? З чого починати? Чи можна це якимось чином поєднувати? Ви знаєте, якщо ми говоримо за професію як тренер, то хорошого тренера вдома немає. Це, скажу, інший бік життя, про який мовчить. Хорошого тренера вдома немає. Тому потрібно, відповідно, щоб в сім'ї підтримували це і, як кажуть, сприяли цьому. Тому дуже добре, коли задіяні в сім'ї, так, спортивний напрямок, вони говорять однією мовою, вони допомагають один одному, розуміють, вони спільно грають. Тому у мене в сім'ї ми... У вас так. Ми граємо, да. Ми яким чином до тенісу... Мене чоловік насправді познайомив з тенісом. Тобто він познайомив мене з тенісом цією грою. І мені це сподобалося. У мене воно... Тобто гра пішла відразу, а далі вже, відповідно, це вже майстерність за допомогою тренера, приватних занять. Я вже пішла, якби, в професійному напрямку. Тому, скажімо так, якщо є десь вільне, у нас сімейний похід на корт. Я думала, що це навпаки, ви відпочиваєте від корту зазвичай після роботи, вже хочеться піти в кіно, не знаю, помалювати, а ти все одно на корт іти. Якщо чесно, малюю і малюють мої діти. Коли їм треба відпочити, особливо молодший там, вік, там, протягом години є такий час на себе, каже, чим ти би хотів займатися. І ми можемо промалювати якусь історію, промалювати якісь емоції, або час просто вільно для того, щоб дитина могла, скажімо так, зробити те, що вона хоче. Так? І вона таким чином, дитина 10-5 хвилин там, помалювала, і, відповідно, вона вже з новими силами, вона вже хоче рухатися. Тобто діти, вони дуже швидко відпочивають. У них переключення цієї уваги відбувається. Ми не можемо говорити про дітей і казати, там, стоїш і там, тисячу раз там, відбий, чи там ще щось. Ми говоримо за часте переключення, зацікавленість. Так? І, відповідно, якщо потрібно емоційний якийсь відпочинок, ми відпочиваємо в творчості. Про спорт і психологію ще хочу з вами поговорити. Як спорт впливає на психологічне здоров'я? Бо знаємо, що дуже часто радять фахівці, медики, що для того, аби відпочити, переключитися, позбутися, можливо, негативних емоцій, то обов'язково потрібно позайматися спортом хоча б раз в тиждень. Що думаєте про це? Ви знаєте, людина – це один єдиний організм. Психіки, тіла, відповідно, певних, як ми кажемо, духовність наша, так, це все єдино. І воно все взаємозв'язано. Якщо у нас є навантаження на роботі, так, ми сидимо в одному положенні фізично, у нас м'язи, є навантаження на одну частину, так, нашого тіла, а інші розслабляються. Тобто є таке питання, як гіподинамія. А в той же час кров все до мозкової діяльності, кажуть, голова вуликом, а, скажімо так, руху потребують м'язи. Тому ми переключаємо, відповідно, наш інтелект, так, з одного виду діяльності на інший вид діяльності, на фізичний інтелект. Так. І, відповідно, таким чином знімаються якісь емоційні, тому що це ми говоримо, якщо говорити мовою психології, тілесно орієнтована терапія, так, вона пов'язана з емоціями, пов'язана з фізичним, з м'язами, з нашим організмом. Це все єдиний наш організм. Тобто інтелект – це єдиний організм людини, а не щось окремо виокремлене. Як кажуть, здоровому тілі і психіка здорова, і коли психіка здорова, і тіло добре. Тому спорт, якимось, воно знімає навантаження, знімає певні зажими, які є протягом так, дня, так, супроводжують. Mm-hmm. Поліпшується кровообіг, поліпшується лімфатична система, якщо ми вже говоримо, да, там, скажімо так, медичними певними термінологіями. Все корисно, тому що навіть зір відновлюється в тенісі. Тобто можна поліпшити зір в тенісі. Дихальна система розвивається саме в тенісі, зокрема, по якій причині ми вибрали цей вид спорту для дитини, оскільки у нас був алергічний кашель і ну, так анатомічно ці всі обструкція, ларингіти, скажімо, обструктивні такі спазмований кашель. І нам потрібно було те, що розвиває дихальну систему. Саме цей вид спорту,
сприяє, в кого є алергічні, астматичні компоненти. Да, є такі, які саме приходять, тому що це ґрунт, саме це покриття, воно благотворно. Що над головою? Синє небо, так, сонце, земля, вода, тому що корт зволожується. Це ідеальні умови для здоров'я, тому що цей вид спорту все-таки я рахую аристократичним. І люди таким чином підтримували свою, скажімо так, свою фізичну форму. Є відео, ще такі стрім можна надивити, коли жінки в бальних сукнях, шляпками, з ракетками, такими ще дерев'яними, там, ще, скажімо так, не тої конструкції сучасної, що є зараз. І вони грають на своєму рівні. Там, подивитися, дуже цікаво, як теніс зріст технічно, як ми все-таки вдосконалися тілесно порівняно з тими роками. Я одразу хочу запитати, ну, дуже очевидним стає про карате і психологію, тому що тобі психологічно спокійніше йти по вулицях, якщо ти знаєш карате. Тобто тут само по собі. Але все одно, як воно ще впливає от на стан людини? Ну, нас на карате тренують нашу, ну, ми тренуємося, говоримо з тренером, ми розмовляємо про психологію, так само і тренера, вони вивчають теж психологію, бо до дитини потрібно знайти якийсь підхід, бо всі діти, вони не одинакові. До якоїсь дитини треба бути, ну, не жорстокішим, а просто якось тут, ну, трошки натиснути, щоб він от зміг краще працювати. А до якоїсь дитини треба погладити по голові, сказати, от ти сьогодні молодець. А от потім на наступний раз, ну, не постійно його хвалити, бо може потім і бути завишена самооцінка, бо думати, мене постійно тренер хвалить, значить, я такий хороший каратист. А десь треба і трошки насварити, бо буває, от на тренуванні бувають такі випадки, що от, діти щось там бачать, що от той, того тренер похвалив, він думає, щось не так, значить, зі мною. Він думає, мені треба якось з тою дитиною розібратися. Таке різне буває. Просто дуже часто кажуть, що там перший раз чи перший рік вчити дуже важко, тому що все нове. А потім вже є якась напрацьована система, за якою, згідно з якою ти працюєш. Але якщо слухати те, що кажете ви, одної єдиної системи немає. Тобто до кожного потрібен якийсь свій підхід, зовсім інше ставлення, і якось так пильнувати за тим, навіть от кажете, якісь такі психологічні штуки шукати, аби було дієво саме це. Ми ще говорили про психологію і про корт. От ви психологиня, тренерка з тенісу. Чи буває таке, що ви на корті одразу проводите заняття своє? Тобто поєднуєтеся? Насправді психологія і спорт, воно єдине, тому що для того, щоб знайти ключик, да, ключ до роботи організму, да, до певної реакції, необхідно попрацювати з інтелектом. Ні, ну знаєте, буває там, дуже часто бачимо по телевізору, що там якусь негативну енергію, там потрібно записати все на листочку, все, що тобі там не подобається, форматі спалити, ще щось таке. А тут навпаки, якщо ти втомився за цілий тиждень, то б'єш. Скажу, там, який ефект. Коли людина, відповідно, приходить на корт, вона приходить з певними думками про роботу, про сім'ю, про відносини фінансові. Ну, кожен має свої, так? І є в нас ще такі направлення, як ми працюємо, як медитація. Медитація – це, відповідно, в тому стані спокою, коли все врівноважується. І коли в цьому хаосі упорядковується, йде оптимальне знаходиться рішення. Коли ти виходиш на корт, в тебе є м'яч і ракетка, і якщо ти не будеш уважний до м'яча, в тебе, як кажуть, не буде того удару, не буде того результату. Всі думки звільняються. Абсолютно звільняються, окрім м'яча і відповідно того завдання, яке ти маєш виконати на корті, більше нічого не існує. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих, так? Відповідно, в тенісі є таке направлення як коуч. Тобто, тренера тенісу і коуч, воно зв'язано, іменно зв'язано з досягненням цілі, з мотивацією і впевненості в собі. Тобто йти це про дуже велику концентрацію, і нас рятує в тенісі, зокрема, і те, що ми ні про що не думаємо. Ми звільняємо місце для чогось нового. Так.
ми морально відпочиваємо на тренуваннях. Тому що ця буденність, вона нас так втомлює морально дуже, а буває ще така робота, що і фізично втомлюєшся. І ти приходиш на тренування, видихаєш, і там зразу стає легше. Тому що... І буває на тренуваннях можуть і... Ну, якось то пошутити, і якось то тобі веселіше стає. Ти забуваєш про те, що там якісь є проблеми за залом, а от там ти відпочиваєш, там працюєш в техніку, відпрацьовуєш якусь техніку, ти концентруєшся на саме тому, що тобі говорять, і ти маєш це робити, і ти думаєш тільки про це, і забувається про те, що є там за залом. Ще є одна тема для нашої сьогоднішньої розмови. Тренуєтесь самі, тренуєте, але і викладаєте самооборону. Розкажіть, власне, з чого це почалося, коли почали вчити інших людей, як оборонятися? Скажу, що це не було якимось запланованим. Ти вже певний рівень займаєшся, відповідно, працюєш, цікавишся. Тобто, надалі я теж... кажуть, працює в цьому напрямку, тренуюся, але був просто дзвінок і пропозиція щодо того, що є такий соціальний проєкт, і чи не хотіла би ти, відповідно, долучитися до цього, оскільки це робота з жінками, потрібно все-таки жіночий, скажімо так, підхід, так, до розуміння певних проблем, ситуацій, і, зокрема, якщо досвід є роботи з людьми, тобто ти розумієшся по біомеханіці тіла, по моториці, да, саме, ну, зокрема, як жінка жінкою, так, розуміє. І певні є навики, які ти вже можеш продемонструвати і можеш допомогти іншому, як кажуть, піти цим шляхом і теж здобути бажаний результат, так, який би хотілося. Мені подобається, мені комфортно, мені чудово. Так? Ми за це говоримо, за відчуття. І саме це став від жіночого руху соцпроект «Жіночий десант». Було колосальне таке відкриття і, відповідно, понад 60 жінок. Тому там потрібно було не тільки, тобто тренер задає так формат, він відповідно проводить, але такий от нюанс, щоб іменно підійти індивідуально до тих, кому це потрібно було, то відповідно працювали інші тренера. І я, зокрема, в цьому складі. Як ви наважились тренувати жінок оборонятися? Ну, це запропонував тренувати мені мій тренер, сенсей Москвич Віктор Володимирович. Але я спочатку якось злякалася цього, думаю, я ще ж така маленька, і тут тренувати жінок. А, ну, бувають різні, буває різний характер, і ти не знаєш, як до кожного можна ще підійти. Але коли я прийшла на перше тренування, я дуже переживала, руки трусилися, але якось то... Потім подумав, все, будь впевненіше, бо подумаєш, ну, що це за тренер, що нічого не може сказати. І все так почалося, і зараз ми вже тренуємося, 9 місяців вже пройшло. Чи були такі жінки, які дійсно, на яких дійсно нападали? Що були от такі випадки, які вже прийшли з певним бекграундом, досвідом, аби захиститись? Так, вже були, відповідно, вони задавали питання мені, більшість задавали, як переадресовувала нашому тренеру, оскільки в нього, скажімо так, і в Ігорі Веремія великий досвід, і це його профіль, так, і були такі, які зверталися як до психолога особисто, ну, тобто, які психологічно, так, вирішували питання з агресією щодо сім'ї, і, скажімо так, от, особисті питання, ділилися з якимось певним досвідом, просто іноді була потреба поділитися з кимось. Тобто не хотіли якийсь розголосу чи інше, просто хотілося людині от з кимось поділитися для того, щоб от це наболіло, було почути і зрозуміло кимось. Це важливо, просто людська підтримка. І саме цей проєкт – це людська підтримка, тому що жінки дійсно зверталися якими проблемами, задавали конкретні питання, тобто, ну, скажімо, напади ззаду, там, захват за руку, там, інше. Хтось переживав уже конкретні такі напади, хтось успішно, ну, тобто відбивався, ділився з досвідом, як це відбитися. Але його цікавили там інші питання, що буває там в темряві, бувало, що хтось ззаді йде. Тобто як реагувати на ці обставини, коли от доводиться йти самому по вулиці, коли ти стикаєшся десь в приміщенні замкнуте, і це може бути на роботі, де інше з якоюсь. Тому є і правова підтримка в жіночому десанті, тому що іноді дійсно є питання, які треба вирішувати через юридичні послуги. От, власне, хочу, аби ми кілька таких конкретних питань з вами розглянули. От, наприклад, ввечері повертається з роботи, і тебе там хтось
хтось за руку тримає або хоче взяти, вкрасти сумку. Як правильно тоді діяти? Можливо, ви розкажете. Як правильно діяти? Що робити? Ну, можна кричати, втекти. Ще які варіанти? Ну, якщо кричати, ну, воно не завжди допоможе. Ну, воно, звичайно, допоможе, якщо це в людному якомусь місці. Але коли ти, наприклад, там десь йдеш і вже заходиш в такі, наприклад, вулицю, де немає так багато людей, і тим більше, що ввечері вже йдеш, то, звичайно, там кричати не допоможе. Вона, так, воно може налякати ту людину, яка хоче щось зробити. Але... Ну, треба тренуватися, треба приходити на тренування, щоб поговорити з тренером, він тобі може краще розказати, от як це буде там тренування, як від цього захиститися, якщо там тебе візьмуть за руку чи за сумку, як відбитися, чи як забрати руку, якщо тебе схватили. Це відпрацьовуємо все на тренуваннях. Наочність, розумієте, наочність показати конкретно. Просто я переб'ю, мене от цікавить. Мені завжди здається, що якщо на мене хтось нападе, то я одразу почну, от як я кажу, кричати, втікати, ну сумка тримає сумку, головне, аби я була жива. Бо якщо десь я там неправильно, чи то вдарю, чи щось зроблю, то та людина стане ще більш агресивніша і стане гірше. І дуже багато людей так трохи скептично ставляться до того, до самооборони, з такою думкою, що ми навпаки можемо десь там щось нечітко виконати і тим наразити себе на ще більшу небезпеку. Угу. Що про це скажете? Ви знаєте, ви вже під час свого питання відповіли. Так. Частково. Реакція. На якусь дію має бути реакція. Саме коли немає реакції, тобто людина не може не кричати, вона не може відбитися, вона не може тікати. Да, саме ступор, про який ми говоримо. І саме на наших заняттях, в першу чергу ми працюємо тому, щоб людина не було ступор. Так. Тобто тут не говориться про те, правильно-неправильно. Це якщо ката, так, відповідно, технічне, да, це показовий виступ. Ми не виступаємо, коли йде загроза нашому житті. Ми боремося за своє життя, за право жити, за право, відповідно, бути живим. І, як кажуть, дійти додому живим, і, дай Боже, щоб був ще здоровим. Тут не питання показовості, а питання твоєї реакції. І, відповідно, перш за все, це психологічно, щоб ти не був жертвою. Тобто ми захищаємося. Яким чином? Є така фраза з бойового мистецтва, що сильніший не той, хто нападає, а той, хто може відбити так, удар. Да. Це той, хто може відбити удар. В першу чергу ми вчимо не допускати таких ситуацій. Перш за все, не допускати таких ситуацій, при яких це могло було для тебе загрозливо. Тобто не ходити в темних місцях, наскільки я розумію. Відчувати стан загрози. Так. Тобто відчувати тому, що позаду тебе хтось є. Тобто відчувати тому, що фіксувати, що на тебе навколо робиться. Відповідно, звертати увагу на певні сигнали, які вже можуть свідчити про те, що можуть бути певні дії. Які це сигнали? Як зрозуміти, от як навчитися відчувати цю небезпеку? Особливо людям безстрашним. Це не про мене, але, можливо, є люди безстрашні. І от як це розвинути? Ну, ви от йдете десь по вулиці, і ви розумієте, що ви вже довго йдете десь, і за вами може йти якась людина, і, або їхати навіть машина, і ви відчуваєте, що от вона не просто йде кудись по своїх справах, а от йде і за вами. Можна перейти дорогу і зрозуміти, чи він йде за вами, чи їде за вами. Якщо то йти, зайти десь в магазин, або зайти десь в людне місце, там, де от буде багато людей, не будеш сам наодинці. А якщо це, наприклад, замкнене приміщення, от як ви розповідали, що от є такі варіанти, коли, не знаю, в ліфті чи ліфт застряг, і ота людина, яка з тобою тут викликає в тебе певну небезпеку, а вийти ти не можеш. Ну, як є це? Відповідно певні хитрощі, що треба в собі кишені тримати для того, щоб, як кажуть, ти міг цим скористатися. Ну, це всі хитрощі приходять до нас на заняття. Ми цим поділимося радо. Ну, але... Тому рекомендую зачасту так, такі кажуть, що зброя може бути будь-що. В тебе в кишені є ключі, в тебе може бути парфуми, в тебе може бути якийсь фонарик, ти можеш засвітити. Ручку. Звичайно, ручка, олівець і таке інше, це те, що може бути, ну, слугувати тобі в крайньому випадку. Так? І, як кажуть,
якщо в ліфт їдемо, то перше за все не пускати нікого в ліфт. А як ти це вже зробив? Ти можеш змінити якось, тобто від тебе чекають певної поведінки. Якщо ти міняєш свою поведінку, то в іншої людини настає, реакція, так, ступор такий, тобто від тебе чекають одної поведінки, а тут жертва поміняла цю поведінку, програма збивається. І в той момент, коли це є збій, в тебе є час прийняти певні міри, відповідно, зайти, забігти, повідомити комусь, як кажуть, вдарити, десь відмахнутись, тобто не обов'язково це має бути якісь фізичні, тобто все, що є навколо тебе, тобто реагувати, як ви казали. Я сумочку кину, там чи ще щось, головне, як кажуть, там вдарили, не вдарили, і втекли, так? Ви так же ж повідомили? Головне – спасити своє життя. Так. І тут є певні прості правила і засоби. Я реагую, перш за все, я реагую. Тобто, я коли вибираю тебе жертвою, думаю, що ти слабкий. А коли вони, відповідно, наштовхуються на силу, то ступор уже, як кажуть, у них стає, тому що це неочікувано. Коли ніби жертва слабкий, дає відсіч. Тут дуже цікаво, бачите, ви кажете, що тут важливо налаштуватися психологічно, бо якщо будуть відчувати, що ти сильний емоційно, то на тебе можуть донапасти, тобто може так твій стан викликати одразу в того нападника якісь певні емоції, і він може втекти. Але якісь такі прикладні поради, що потрібно мати з собою, там перцевий балончик, чи обов'язковий він, що ще варто з собою обов'язково носити, тим більше, якщо ми знаємо, що десь там, коли ми повертаємося з роботою, то, напевно, йдемо десь 100 метрів по вулиці, де, наприклад, вона не освітлюється. Що можете порадити, жінка? Зазвичай такі звичайні психологічно сильні люди там, чи ще щось не нападають, тому що їм це не потрібно. Зазвичай нападають такі, що їм щось не вистачає, вони психологічно травмовані були в дитинстві, чи їх щось таке, їх буденне напрягло, і вони їх наштовхається, щоб щось таке зробити. Це ж дуже важливо зараз заакцентувати на цьому увагу, що сильні не нападають. Нападають слабкі зазвичай, правильно? Психологічно. Якщо ми говорити за природу, закони природи, подивіться, будь ласка, уважно. На кого нападають? Вовк в лісі рахується санітаром. Чому? Тому що в першу чергу його жертвою стають ті, які слабкі. А слабкі можуть бути там по певних фізичних показниках. Зайчик. Зайчик, але хороший зайчик, який швидко втікає. Бігає, там, 60 кілометрів за годину. Да. Може, гаразд, тоді якісь, збірні поради жінкам, як їм не допустити такої ситуації? Перцевий балончик, він, можливо, допоможе, але якщо ти його тримаєш десь сам в сумочці, тобі не буде часу його достати. Зазвичай ми носимо в кишенях ключі. Ключі можна ключами вдарити дуже больно, так як вони є гострими. Гострим предметом вдарив його там. Наприклад, зараз ми вдіваємо там теплі курточки, так як зима, і ми можемо бити десь або в лице, або використовувати коліно або ноги в пах, бо хлопці зазвичай не носять довгі курточки, в них або пальто, то воно є тоньким і проб'є все, або шия, голова, оце туди можна бити. Чи багато жінок відвідують курси з самооборони? Чи багато є тих людей, в яких є такий запит? Ви знаєте, є запит, яких, відповідно, просто приходять для свого здоров'я, для того, щоб почувається добре. У нас в колективі просто люди себе добре почувають. Тому у нас є дихальні вправи, у нас є включена гімнастика вихрова, яка допомагає зберігати своє тіло в гарному такому тонусі. А відповідно, і звичайно, наша основна тематика. Тому курси відвідують ті, які просто люблять цей вид діяльності, тобто руховий, тобто люди активні. Вони можуть, окрім займатися ще спортом, окрім, скажімо так, самооборони. А є, які відповідно конкретно. Можу сказати, що є певний потік. Є ті, які стабільно ходять, і є, які, відповідно, зміни. Вони прийшли за чимось, вони отримали свою відповідь, так? Прийшли. Вони якийсь навик здобули, і вони пішли. Був такий випадок цікавий, коли нам повідомляли, що у них там десь там трапилось на роботі чи інше, коли дійсно там жінка проявила певні навики там по боротьбі з крадіжкою, так, зловила, хто крав.
І вона потім казала, що вона ходила на самооборону. Але вона наразі не ходить. Ну, ми розуміємо, що вона там була відвідувала місяць чи два. Але цих навиків їй було достатньо для того, щоб, будучи в себе на роботі, вона могла зреагувати на певні обставини, так, затримати злодія. Тому, як кажуть, кожен приходить і кожному достатньо, так? Достатньо там, ну, одне заняття, він прийшли, запитали, там були юні дівчата, які казали, що, ну, були в них ситуації, і от є якась там тенденція, що робити, і от вони отримували практичні рекомендації, от як в такій ситуації себе поводити. Людина прийшла з конкретним запитом, отримала те, що їй було необхідно, і це вже далі вона вирішує, відвідати чи інше. Тому що, як ми знаємо, що жінки народжують, у них часто діти хворіють, робота чи інші обставини. І тому для неї виділити час, ну, вона приходить час, виділяє для себе. Куди йти, куди звертатися і де тренують і вчать самооборонятися? Ну, от я треную в Ківерцях, місто Ківерці, недалеко від Луцька. Так, спочатку ходило дуже багато жінок, але зараз стало менше, тому що... Зима, холодно. Ні, це почалося ще з осені, бо того, що, ну, подумали, добре, городи, там все, діти пішли в школу, літо закінчилось, відпочинок закінчився, робота. Але щось мало ходять, бо того, що думають, ну, хочеться вдома відпочити, полежати після того всього, а на тренування можна прийти і відпочити там, бо того, що ми там багато спілкуємося. От ми спілкуємося, стараюся розбавляти саме тренування мовою, щоб вони не так, щоб там тільки стояли в стійці, кричали к'ядам і все, а щоб поговорили, розказали, що в них на душі, чи розказали, щось там на роботі трапилось, чи ще щось, чи щось вдома. А от була жіночка, ну, жінка є така в нас, дівчина, що їй знадобилося те, що навчила її, вдома трапили, що напали з ножем на неї, і вона змогла відбити цей удар. І сказала: Оленко, мені це знадобилось, і вона досі займається. Ви кажете, от тренуєте в Ківерцях, тобто можна в там будь-якому колишньому райцентрі знайти такі тренувальні бази, чи не всюди? Не всюди є такі тренування, але по Волині їх є досить багато, Рожищі, село Горохів чи місто Горохів, місто. Не знаю. Місто Горохів, Коваль, Володимир-Волинськ, Ново-Волинськ, мабуть. І, ну, дуже багато де є саме наших тренувань. От на Волині дуже багато. Вони часто відбуваються? З якою періодичністю? Ну, у мене тренування один раз в тиждень. Я знаю, що в Луцьку два рази в тиждень. Звичайно, хотілося, щоб було і більше тренувань в тиждень, щоб дівчата могли більше собі прийти, бо говорять, що ми прийдемо на тренування, настроїмося, щоб працювати, так цікаво. І тут раз, і воно закінчилось, година так швидко пролітає, і ще хочуть, кажуть. Ну, ми старались літом ще пікніки проводити, з ними ходити десь і на озеро, щоб разом час проводити. Де у Луцьку знайти? А наразі проводиться заняття в Колосі, понеділок, середа, 19:30. Наперед потрібно записувати, ще не обов'язково? Можна зателефонувати, відповідно, ми записуємо, у нас є чат, в якому ми спілкуємося, обмінюємося інформацією. До речі, чим цікавий чат, ми не тільки один одного підтримуємо, але також обмінюємося професійним досвідом. І в нас дуже багато людей творчих, які, скажімо так, знаємо, до якого спеціаліста нам сходити. І якщо ми організовуємо якісь заходи, так, громадські для підтримки, то, звичайно, є участь мам, супер жінок, які можуть провести і майстер-класи, можуть поділитися своїм досвідом роботи, як кажуть, ощасливити, як кажуть, принести радість. Тому що є жінки, які займаються косметологією, одяг, так? Жінки, які рукоділлям займаються, печуть, так, вишивають, в'яжуть, жінки якісь в іншій сфері діяльності, які можуть порекомендувати тобі спеціаліста чи інше. І це унікально, тому що нам є про що говорити, нам є з чим ділитися. І разом, ну, це така велика сила, така, скажімо так, це вже такий свій колектив, такий сімейний, да, можемо так казати.
тому що є вже ті, що ми постійно ходять, відвідують. У нас вже ми знаємо, кажуть, сімейний стан, да, ми знаємо дітей, тому що я дітьми займаюся. Якщо у нас жіночий десант відмінить, то жінки також можуть приходити до мене на теніс разом з своїми дітьми. На спорт замість гаджетів є таке, і там соціальний проєкт, в якому діти безкоштовно навчаються тенісу в грі. Тому що якщо ви говорили за доступність, то мені питання теж було цікаво в приелітному цьому виду спорту, щоб воно було доступним. І саме цей проєкт, я дуже дякую за його підтримку, він у нас в Луцьку реалізовується. І це дуже приємно, і я дуже вдячна, зокрема, жіночому руху за ці два чудових проєкти, які об'єднують жінок, яких, скажімо так, консультують, професійно надають кваліфіковані, скажімо так, певні вміння, навики, які їм необхідно в житті. І це підняття рівня нашої культури, комфорту нашого життя, добробуту. Як кажуть, розвиваємося, як кажуть, і душевно, і духовно, і тілесно, і свідомо, скажімо так, з Божою, скажімо так, супровидом. Дай Боже, щоб всім було мирно, в злагоді. Хочу подякувати вам за сьогоднішню нашу розмову. Ви сказали про те, що година занять самооборони дуже швидко минає, так само, як і година нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую вам, дякую, що погодилися і доєдналися. Дбайте про себе, наші телеглядачі. Ми сьогодні говорили і про теніс, і про карате, загалом про спорт та самооборону. Зустрінемося вже з вами наступного вівторка. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Жіночий клуб». Побачимось.